4 підозрюваних у вбивстві 298 людей. Міжнародна слідча група в Гаазі назвала імена причетних до збиття малайзійського Боїнга MH17. Серед них 3 росіян і 1 українець. Це не весь список підозрюваних. Водночас слідчі вже анонсували, що в березні 2020-го над злочинцями почнеться міжнародний суд. Липень 2014 року. Боїнг, на борту якого 298 пасажирів та екіпаж прямують з Амстердама до Куала-Лумпур. В небі над Донбасом літак збивають. Як стане відомо, під час міжнародного слідства Боїнг з Бука збили бойовики. Той належав Курській 53-й бригаді, і на непідконтрольну Україною територію зенітний ракетний комплекс перевезли російські військові. Explain why there is so much footage of the convoy on social media. До сьогоднішнього дня офіційно слідство не називало жодних імен. Нині ж результати розслідування спершу повідомили родичам загиблих, а вже потім оголосили публічно. Серед підозрюваних у збитті пасажирського літака 3 росіянини. Ігор Гіркін, відомий як Стрілков, колишній так званий міністр оборони самопроголошеної ДНР. А ще Сергій Дубинський, він же Хмурий, відставний офіцер російського ГРУ. Та Олег Пулатов, відомий як Гюрза, підполковник запасу ВДВ. І усі вони нині перебувають на території Російської Федерації. Є в цьому списку й українець Леонід Харченко, Крот, який вступив до лав бойовиків з так званої ДНР. Він і досі знаходиться на непідконтрольній території. Усі вони відповідали за перевезення Бука на українську територію, охороняли його, а згодом транспортували назад до Росії. Влітку 2014 року усі ці 4 підозрювані були на сході України. Вони відіграли жорстку роль в збройному конфлікті. Щодо усіх 4 підозрюваних ми розійшлемо міжнародні арешти. Усіх 4 осіб вже оголосили в міжнародний розшук. Вже до кінця року справу мають передати до Нідерландського суду. Самі ж слухання почнуться 9 березня 2020 року, навіть якщо підозрювані туди не з'являться. Ми будемо вимагати від Росії надати дані про цих підозрюваних. Ми звернемося до влади України щодо українського підозрюваного. Ми хочемо також допитати цих 4 підозрюваних, щоб вони пояснили суть своєї особистої ролі в інциденті. Ми не будемо просити про екстрадицію, оскільки Конституції Росії та України забороняють екстрадицію своїх громадян. Згадали в підсумкових даних розслідування міжнародної спільної слідчої групи і окупаційного главу Криму Сергія Аксьонова. За інформацією представників слідства, Аксьонов організовував військову підтримку представникам сепаратистських угруповань на Донбасі. На доказ своїх слів продемонстрували аудіозапис розмови Ігоря Гіркіна з Аксьоновим, на якій той підтверджує, що така підтримка вже готується. У мене вечором сьогодні зв'язь 22 где-то буде, з тими, хто рішення це вже прийняв. І вже лицо, єдиний координаційний центр по цій ситуації вже є. То есть кто координирует эту картину? Не хочу по телефону в открытой фамилии. Я понял, понимаю, да. Хорошо, я буду на связи в это время. Ну, в общем, ты понимаешь ситуацию, что здесь... Понимаю. Там готовят и документы, которые там необходимы там, для поддержки. Там уже вот сегодня тоже вечером у меня вся эта кухня. Так само, як і Нідерланди, українська СБУ під процесуальним керівництвом Генпрокуратури України оголосила всім 4 фігурантам справи підозру. Причому цей список може і поповнитись. Сьогодні оприлюднених розмов між підозрюваними стає зрозумілим, що йдеться про те, що наступними підозрюваними будуть особи від солдатів, полковників, генералів до вищого політичного та військового керівництва Російської Федерації. Росія послідовно заперечує свою причетність до цієї міжнародної трагедії. Увесь цей час Кремль звинувачував у збитті Боїнга Україну. Нині з Нідерландів знову закликали дати відповіді на запитання слідства. Ані про Бук, ані про підозрюваних росіяни досі не обмовились ні словом. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.